У погоні за наживою браконьєри масово спустошують нерестовище на Черкащині. Мисливці за легкою здобиччю унеможливлюють відкладання ікри рибою. Екологи б'ють на сполох, водойми буквально заставлені сітками. Про ціну браконьєрської наживи – у сюжеті далі. По груди у воді та за будь-якої погоди рибалка Олексій з вудочкою. Попри наполегливість, лову лише на пательню. На пару, вони вже черв'як взагалі не клює. На черв'як за цей десь минут 40. І цілий, хоч би тобі що. Раніше днів 3-4 назад трошки ловилася, а зараз похолодало, ні черта не буде. Куди краще лову браконьєрів? Попри нерестову заборону, тутешній берег буквально заставлений човнами. У таких місцях патрульні скидають швидкість і повільно оглядають ділянку. Бодай найменші зміни одразу помічають. Не було ж тут, не було ж. Стоїть. Таких проходів на нерестовищі безліч. Ще з квітня в очерет почала масово заходити риба, аби відкласти ікру. І браконьєри цим успішно користуються. На ділянці у 100 квадратних метрів інспектори знімають 3 сітки та 2 ятері. Красунчик. Живу рибу за змогою патруль відпускає, а от незаконні знаряддя лову чіпують і згодом віддають на утилізацію. Поки все це відбувається, з берега за нами вже спостерігають місцеві жителі. Хтось з них поспішає телефоном сповістити про незваних гостей, хтось поцікавитися уловом інспекції. Щоправда, хто ставив сітки та чиї вони, ніхто не знає. Ми у вас в дворі попід хатою ставлять сітки. Поживі! А? Ви поживі! А чого? Ну, ж вже, а от власника цього човна про рейд рибохоронного патруля попередити не встигли. Завбачивши інспекцію, браконьєри накивали п'ятами, кинувши плавзасіб, знаряддя лову і навіть обід. Як бачите, хлопці вирішили вийти на воду і побачили патруль, напевно, почули наш мотор, потікали і навіть сніданок свій залишили. На двоїх, Михайлович, двоє було. Будь-який човен на воді в нерестовий період, кажуть патрульні, це вже порушник. Хоча зазвичай на Черкащині навігацію для маломірних суден відкривають на початку травня. Утім, нині заборону вимушено продовжили. Це дає змогу нам більш ефективно працювати, тому що якщо ми бачимо якийсь човен, то це ми розуміємо, що це в першу чергу це тільки човни браконьєрські, які люди, які порушують і хочуть намагаються виловити рибу. Безперешкодно рибалити і ходити човнами по Дніпру рибалкам-любителям цього року дозволять вже 31 травня. За спостереженнями іхтіологів, до цього часу вся риба вже встигне віднереститись. Вікторія Хамаза, Віка Новини.